ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Отже, нарешті маємо першу перемогу донецького Шахтаря у цьогорічних Єврокубках. Оновлення рекорду найбільш вікового гравця. Йдеться про гол Ярослава Ракицького, який побив, власне, рекорд Андрія Шевченка. І двох українців у збірні туру від двох статистичних порталів. Внаслідок перемоги над вольової над бельгійським Антверпеном. У нас уже є на зв'язку Тарас Котів. Кажу тобі привіт, Тарас. Вітаю всіх. І тебе також вітаю. У післяматчовому коментарі нідерландський фахівець наставник Шахтаря Патрік Ван Ловен що сказав, що в перерві він не тільки заряджав ментально своїх гравців, а також провів якісь тактичні зміни, які саме він не зізнається, але це вплинуло на результат і розповідав також, що відштовхувалися від тактики Антверпена, бо не сподівалися, що саме так Ван Боммель гратиме проти української команди. Чи ти якісь помітив після перерви, коли горів Шахтар 0-2, якісь тактичні зміни в схемах Ван Ловена? Так просто в першому таймі стиснув і затискав в третині поля початковий Антверпен, а в другому таймі це вже почав робити Шахтар і почали збирати усі нічийні м'ячі, підбирання. І це було дуже таки схоже на найкращі зразки контрпресингу, це все Барселона, Ліверпуль і так далі, тому що не дозволяли навіть переходити центр поля, тільки но втрачали м'ячі після своїх комбінацій, після своїх спроб забити. Як одразу ж повертали собі м'ячі через цей неймовірний тиск, через ту агресію, яка виявляється є в цій команді, через цей характер, який виявляється є в цій команді, і відповідно Шахтар почав просто тотально домінувати над суперником. Ну, але також Антверпену не вдавалося перебити своїм пресингом, тому що якщо згадувати гольову атаку, коли все почалося, почався камбек, то якраз дуже інтенсивно і намагався відтворювати те все, що виходило в бельгійці в першому таймі. Тиснули на задню лінію, але дуже легко через Ракицького, через Матвієнка, через Конуплю в пас просто розбивали цей пресинг гірний і дуже швидко в 11 пасів по суті пройшла атака до удару поперечного Судакова. І дуже шкода, що цей шедевральний просто комбінаційний футбол не завершився ще шедевральним ударом, тому що, ну, було красиво, але не ефективно. Але вже наступна, тобто навіть не дозволили бельгійцям передихнути, і другий, третій темп атаки Шахтаря от показав цю і проілюстрував цю зміну, яка була після перерви. Почали дотискати, почали добігати, а не якийсь в'яленький такий пресинг, який от навіть передивлявся з англомовним коментарем, відзначали, наскільки якось заповільно, наскільки софт, наскільки м'яко цей пресинг Шахтаря відбувався, і він навіть не міг зашкодити Антверпену. А щодо того, що здивували Ван Ловена бельгійці, то, ну, я не знаю, вони що не готувалися до того, що будуть тиснути на задню лінію донечан. Тут хіба що десь тренер переоцінює здібності своїх футболістів під тиском, тому що так, в другому таймі Шахтар неймовірно розбивав ці всі спроби, але в першому таймі просто губився, і реально губився під високим тиском, і як гол прийшов просто з нічого, відібрав Назарина м'яч у володіння у Ракицького, в нього є варіанти, двоє поруч партнерів вільних, але він губиться просто під класним тиском Вермерена, і який вишпорхує м'яч під його ноги і одразу другим дотиком дає асист. Тобто Антверпен просто показав, що от ці такі два обличчя Шахтаря, що він вміє дуже, дуже класно виходити з оборони в атаку через пас, але коли це не виходить, коли пресинг суперника максимально вдалий, то тоді це просто загрожує привозом на привозі. І були також моменти з пресингом, коли доводилося до ситуації до того, що просто Різник змушений був фіддити своєму штрафному. Це не те, що він якийсь чудак такий, який вирішив собі, а подриблює собі в штрафному. Ні, це був єдиний варіант, щоб не віддати м'яч супернику. Тобто, щоб не просто вибити м'яч, щоб і суперник не заблокував, ну, шлагбаум не виставив ногою і не перехопив. І хвала і респект Різнику за те, наскільки він якісно розібрався. І в другому там теж був такий момент,
момент. Ну, там він вже на класі, там він вже на досвіді, він вже в першому обігрував суперника, і в другому теж дуже так спокійно, хладнокровно, вже навіть якось не переживалося за Дмитра. Хоча насправді епізоди дуже ризиковані. І це показує дійсно оту межу, на якій був Шахтар, десь от забиває Антверпен ще один гол, і все. Так само, як були моменти в бельгійців при рахунку 2-1, і також переламити хід зустрічі. Тобто тут такий неоднозначний був футбол, тому що не настільки Шахтар був провальним, як це здавалося по рахунку. Після першого тайму все-таки були оці підходи, були спроби, була комбінаційна гра Крисківа через прекрасні дальні передачі Матвієнка і Ракицько доходили до штрафного, підключався Конопля, агресивно намагалися діяти, але занадто м'яко, занадто м'яко. А от в другому таймі вже машина включилася на повну, механізми закрутилися і просто от поставили біля стінки Шахтар, і от вони показали нарешті, що можуть демонструвати якісний футбол. Ну а Антверпен, можливо, десь його ошелешило те, що наскільки легко вдавалася гра в першому таймі, і що вони взагалі нічого вже від цього Шахтаря не чекали. Ну, власне, Іван Момель на післяматчевій прес-конференції зізнався, що розслабилися, бо забили досить легко два м'ячі, зважаючи на те, що Ракицький віддав просто позичив, скажімо так, біля свого власного штрафного майданчика пішному вундеркінду Артуру Вермелену, на якого вже звернула увагу каталонська Барселона. Нагадаю, що він оформив два асисти у цьому поєдинку. І в другій ситуації також Назарина якось спустив за спину гравця, який просто пробив повзрізника. Досить дивна ситуація, але добре, що як і Назарина, так і Ракицький змогли реабілітуватися в другому таймі. Але все одно дивується і Шахтар, який виглядав таким м'яким, софт і без характеру у першому таймі. І дозволяв Антверпену просто собі комбінувати, віддавати паси, розрізати одним пасом всю оборону. Я просто не можу зрозуміти, як налаштовувалась команда. А потім в перерві зовсім інша команда вийшла на другий тайм. Після перерви, перепрошую. Я би не сказав, що можна бути здивованим тим, як виглядав Шахтар в першому таймі, бо це було логічне продовження того, що ми побачили в матчі Спорту. Те ж саме безвольність, те ж саме якесь недобігання, те ж саме якась неготовність і те ж саме відсутність ніби прояву характеру. І максимально така схожа картина на те, що гравці вже втомилися від цього тренера, що вони з ним, знаю, там 5 років вже разом і хочуть його позбутися. От максимально така картина, хоча я не вірю в ці теорії змови, що там плавлять. І от Степаненко дуже правильні слова після матчу сказав, що він молодих гравців налаштовує. Якщо ви там читаєте, чи там в прогресі, чи там Ванлеона будуть міняти і так далі, ви на цьому взагалі не концентруєтеся. Ви концентруєтесь на своїй грі, на своїй відповідальності, на своїх вчинках, щоб вам було самим не соромно, а не ви думаєте, що буде далі, там змінить тренера, не змінить. Це взагалі для вас не важливо, для нас не важливо. Ми мусимо грати. І я думаю, що такий підхід десь в команді зберігався. Можливо, дійсно не всі були задоволені. Можливо, там якісь люди хочуть і на трансфер піти. Це все одна історія, але такого прям свідомого плавлення не було. Але виглядало це все в попередніх матчах. Стоїш в Орску, і так з командою явно не найсильнішою в УПЛ і в Єврокубках, яка проваляється на ранніх стадіях. Виглядало це все логічно, як виглядав, як діяв Шахтар в першому таймі. Але от в другому насправді дуже сильна фізична підготовка якраз здалася в знаки. Те, що попередніх випусках по УПЛ ми обговорювали що, і розповідав, що все-таки він намагається закладати цю фізичну базу і десь буде виводити команду на цей пік. Можливо, зараз починається цей переломний момент нарешті. Плюс дуже добре, що головний тренер Шахтаря все-таки не експериментував і десь повернувся до тих налаштувань, які працювали при Йовічеві чи там навіть кадрових. Так, він повернув в основу Крисківа, він повернув в Сікана на позицію форварда, відповідно Крисків на лівому фланзі вийшов, і Матвієнко просто відновився від травми, ну тут від тренера нічого не залежало, відновився, одразу ж поставив, місяць Микола не грав і в принципі добротно відіграв. Були два моменти, де він був на межі привозу, але сам же в одному епізоді виправився, вибивши з порожніх воріт, і а в другому вже Ракицький підстрахував. Тобто ідеальна просто підстраховка в другому таймі. Любо було глянути, наскільки команда з великої букви, і команда б'ється один за одного, і тут питань і претензій взагалі до жодного з футболістів не виникало, навіть попри ці всі помилки, тому що вони одразу ж гасилися ефективними діями партнерів. Також хто в нас третя зміна в основі Шахтаря була?
Азаров, можливо, маєш на увазі? Азаров на фланзі замість Мірочі, так. І Азаров, який в першому таймі його так хитнув той такий перший гол, перший досвід в Лізі Чемпіонів людини, можна сказати, такий, ну, стартера, це інші взагалі емоції. І тут здавалося, що десь, можливо, попливе, але те, що в другому таймі грузинський фулбек, ну, це просто також топ-рівень. Принаймні на фоні того спротиву, звичайно, Антверпена. Це ж як відзначають навіть фанати Антверпена, що це найгірша команда ліги. В принципі, за статистичними показниками різниця голів 2-8. Це найгірша реально, поки що після двох стартових турів команда. Тому теж робимо таку скидочку, що все-таки супер перехвалювати не можна. Але попри те все, Азаров продемонстрував дуже якісну гру на атаку. І також от за кордоні коментатори відзначають, наскільки фулбеки Шахтаря після перерви просто літали, яких було не дуже помітно до перерви, хоча там, в принципі, Азаров і Конопля непогано підключалися, були підходи, були можливості, створювалася нагода для Крисківа на лівому фланзі через комбінування з Азаровим і з Судаком. Тобто там щось починало накльовуватися. Якраз, до речі, серія ударів була в Шахтаря перед тим, як другий гол пропустити. А другий гол взагалі, ну, це момент, от, який показував, що оцей, через що Шахтар страждає в цьому сезоні, напевно, найбільше, через якусь повну деконцентрацію. Тому що Сікан, коли м'яч в воротаря, він намагається, ну, дивиться, куди там вибити і так далі, так? А Сікан йде, не дивиться на дії голкіпера, йде просто спиною до воріт, повертається підтіпцем до своїх воріт. Так само Степаненко теж потім розвертається спиною теж до суперника, до м'яча. І ніхто не намагається перекрити простір. Тобто ти кажеш, що Назарина завинив, але ж він намагався, він бачив цього гравця, він намагався його тримати зазор, тримати його в полі зору, але просто суперякісна передача Вермерна. Тут питання більше до серединки поля, тому що Назарина змістився, покриваючи простір за спиною правого захисника, тому що Конопля не встигав повернутися з атаки. Степаненко просто був вимкнений з епізоду, не відпрацьовував. Півзахисники так само були вимкнені з епізоду, не стежили за суперником. І шалений просто голий коридор в центрі поля і через пас від воротаря і від Вермерена два ці паси проходять до штрафного, це, ну, просто катастрофа. І ще там я би трошки покритикував Різника, тому що не варто було просто там виходити, навіщо. Він не встигав перекрити, він не встигав зіграти до випередження, він не встигав би навіть зіграти руками, тому що він вибив вже за межі штрафного. Навіщо так робив він? Тому що, в принципі, Назарина міг би і підстрахувати ще один захисник, добігав і могли нав'язати боротьбу супернику, або залишити на лінії, а Різник непогано як діє на лінії, якраз на стрічці, він міг би парирувати цей удар. Навіщо він вилітав з воріт і просто спростив завдання суперника, який забив легкий гол ще один. Тому були оці моменти, але в усьому іншому, от кадрові рішення, нарешті Ван Лована немає ніяких питань, тому що і Азаров, і Матвієнко, і Крисків показали. От Крисків був одним з таких найбільших приймачів м'ячів. Він постійно намагався шукати зону у штрафному, і такий, можна сказати, був навіть десь ще один вільний форвард поруч з Сіканом. Вони на них найчастіше йшли ці передачі, і він насичував зону штрафного і дуже непогано відкривався. І сам моменти створював. Не найкращий матч в плані реалізації, в плані якоїсь ефективності, але тиск від це атакувальний створював на штрафний, на зону завершення. Це дуже подобалось. З'явився Крисків, який продемонстрував дуже хороший рівень футболу і креативність, що відзначимо. Якщо Сікан там, скажімо так, на бажанні, на характері це все робить, просто шаленому, і на тиску, то от Крисків дійсно креативив, чого не можна сказати про Судакову. В цій грі чомусь він знову занизив зацікавленість Ювентуса до своєї персони і можливого трансферу. Ну так, якщо повертатись до Судакова, то скаути Ювентуса були на цьому матчі. Він якось так показував, що він не хоче в серію А. Там Трубін розказував, що для Судакова АПЛ найкраща ліга. Я думаю, він це не з голови брав. Вони спілкуються десь, діляться своїми якимись перевагами. І я думаю, Судаков віддав би перевагу десь, можливо, з Мудриком з'єднатися в Челсі, можливо, десь просто в інший клуб прем'єр-ліги перейти, а не в Ювентус. Ну, але жарти жартами. Насправді
не такий провальний матч, як теж на перший погляд здавалося, тому що кілька моментів він створював непогано. В другому таймі якраз він трошки сідав більше в глибину, а не на позиції десятки, і йому якось легше з позиції вісімки вести гру, і тут теж питання до Ван Левена, як він намагається використовувати. Таке враження, що тим ходом пересунути його поближче до чужих воріт, він намагається створити такий ефект Мудрика в минулому сезоні, коли був Йовічич, робив, щоб продавати гравця, тобто щоб він мав результативні дії, голи, асисти і так далі. Але це навпаки якось зменшує потенціал Сутукова, тому що він з глибини дуже класно бачить поле і дуже класно просуває і загострює, і от віддає от так звані якісь навіть передасисти, може дуже якісно це робити. Просто це не буде відображатися в результативних діях, і відповідно, можливо, не буде настільки стрімко рости трансферна вартість футболіста, якби цього хотів клуб. Ну, але тут проблема, тут треба вирішувати, що краще для результату команди, чи там прям така політика на просто продавати на продаж і максимальний витор з цього робити. Я думаю, що десь треба знаходити баланс. І якраз в другому таймі він знайшов баланс, нарешті повернувся до того, що найзручніший його футболіст, відповідно, результат прийшов. Тому що от Судаков теж може, як Вермерен, з глибини оці передачі видавати і розрізати по дві лінії, по три оборони. А щодо голкіпера, ну тоді дійсно, він точно допоміг, тому що там був такий епізод, що я, відверто кажучи, взагалі вимкнувся. Тобто такі, коли йдуть ці аути, м'яч, десь два аут, ще там щось. Ну, то трошки переводиш погляд, щось за своє задумуєшся. І я не зрозумів взагалі, звідки Сікан забив гол і чому цей гол зараховує. Тому що виразно мені здавалося, що м'яч переходить лінію лицьову, і воротар просто не встигав навіть вибити, залишити м'яч в грі. Навіщо він це робив? Уникнути кутового, щоб пропустити легкий гол. Ну, це теж катастрофічний варіант. І тут відзначимо Назарину, гравець, який, напевне, один з таких найбільших переможців від переходу Ван Левена, тому що він витіснив Бондаренка з основи. І він якраз почав цю гольову атаку відбором на фланзі. Намагався його обіграти так легко, як вдавалося в першому таймі обігрувати гравців Шахтаря Беліквашчі, здається. І Назаріна поставив свій шлагбаум, дуже класний відбір, і одразу ж розвернув атаку, Судаков пішов, і потім Назарина вже додав другим темпом гольовий пас на Сікана, але там також, якщо повертатися до того, що кажуть фанати Антверпена, що вони впевнені в тому, що потрібно було цей гол скасовувати, тому що Зубков в процесі дриблінгу, він вдарив по ногах Віндалам, і десь це дуже схоже було реально на штрафний, чому ВАР не розібрався в цьому епізоді, просто не зрозуміло. Можливо, перепрошую, можливо, питання в тому, що в одному з попередніх епізодів там Мандела Кейта просто пошкодували, тому що в нього була одна жовта картка, він високо затертою ногою пішов від жорсткий відбір проти Сікана, та ще й наступив йому на стопу. Чому там не було другої жовти, це для мене загадка. Тому, в принципі, фанати Антверпена можуть і нарікати на суддю, звичайно, але й розуміти, що він десь і пробачив їхнього гравця. Як на мене, там було і вилучення в одному епізоді, і в другому епізоді десь треба було все-таки скасовувати гол за фол в атаці. Ну і принаймні, що під час цього незрозумілих дій Жана Бюти, і от писали бельгійські фанати в твіттерах, що просто треба змінювати голкіпера і відправляти його на смітник. А от дуже приємно, що Назарина в цій ситуації абсолютно не виключився і розібрався досить легко, зорієнтувався і дав пас на Сікана. Тобто це ще один плюс після того, як він не встиг за своїм гравцем, коли прикривав в першому голі, коли прикривав в другому голі, коли прикривав зону коноплі, все ж таки виправився, і як відомо, після цього, після пасу Азаро, він пробив по воротах зі всього, просто з лівої ноги з шаленою силою. Бюти перервав, потім знову послідував гол Сікана. Тому повністю так, Назарина... Він зробив дійсно два голи, по суті, тому що він дуже класно відкрився під пас Азарова. І теж відзначаємо, наскільки красиво, ефектно там і підібрав м'яч під себе, обіграв суперника, і передачі це швидою вирізав на Назарину. Ну, тобто, якийсь Шахтар Цити в цьому сезоні такого в Шахтарі якось навіть не пригадуєш. І те, як наскільки якось Назарина додав в атаці штрафного майданчика чужого, це якось нагадує кейс
з Брашка, десь в Зорі, він Ванеон також дуже розвинув цього опорника. Назарина, в принципі, дуже багато відпрацьовував. Він 9 м'ячів повернув у відборах, і це був один з найкращих показників взагалі в матчі. І це дійсно такий футболіст бокс-ту-бокс, який раніше мені видавався ну просто досить дерев'яним і просто такий чистий опорник-опорникович, який буде тільки відбирати м'ячі і так далі. А зараз ну таке враження, що десь якщо, наприклад, Степаненко не встигає і його десь можна було би навіть міняти, можливо, Назарину ставити от, єдиним опорником, а Бондаренко трошки десь поряд ним або трошки вище, але десь просто, напевне, Степаненко цей передає просто свій досвід Ліги Чемпіонів і якось спокійніше, можливо, Назарині поруч тим. Але насправді Єгор виростає в таку нормальну, таку потужну основну шістку Шахтаря, і так само, як Брашко підтягнув свої атакувальні скіли, крім того, що він якісно грає в відборі в Зорі при Вальоні, так само Назарина дуже виростає саме в атаці, приємно дивує, ну і не забуває дійсно про оборонні дії. Коли він може, коли є якийсь щільний відбір, тоді він без проблем виграє цю боротьбу, так, заспано там пустила, там відзначаємо і саму передачу, і ну, те, наскільки все вдало склалося для суперника. Тобто, так, можна 50 на 50 розкласти відповідальність. Але от в плані гри на атаку, це просто реально відкриття Ван Левена, і цікаво буде подивитися, тому що Бондаренко, що теж один з кандидатів вже і в національну збірну на прогрес, і наскільки, що він переводиться такий, можна сказати, глухий запас, навіть в цьому матчі не вийшов, навіть на заміну. Що цікаво, наскільки класна фізика Шахтаря, що вони давили, і без замін, по суті, обійшлися, тільки Сікана замінили наприкінці зустрічі. Тут теж відзначаємо цей момент. А от в плані, що буде з Бондаренком, то теж такий певний, ну, приємний, звичайно, клопіт, тому що краще, коли є більше футболістів, ніж менше, але десь два такі футболісти на одну позицію, шкода просто одного маринувати в запасі. Ну, але приємно, що це двоє українців, які виступають за український клуб і складають один одному конкуренцію, тобто зростають. І та от Назарина, перед записом ми з тобою сперечалися, я кажу, що він помітно, що він не має практики виходу один в один і боротьба до воріт, бо після пасу Азарова він підбирав під ліву ногу досить довго, за багато кроків, як на мене, зробив. Тобто там достатньо було раз зробити крок і одразу пробити. І не на силу, а можливо спробувати в кут. Ну, це вже таке, не я на футбольному полі знаходжуся, але занадто частий крок. А от ти виправдовував, що занадто частий крок, це коли такий собі, як Роберто Карлос, коли він підбирався до потужного удару, робив безліч кроків, щоб набрати швидкість. Ну, але... Голкіпера він там прошив. По голкіпера він там прошив, до м'яч змив в повітря, і це якраз запустило ланцюжок помилок, запустило те, що вже в паніці Бюте цей вибиває м'яч теж на голову Сікану. І, ну, тобто свій реально внесок він зробив. Виявилося, що це правильний був удар, тому що на силу прошило, і м'яч пішов туди, де було і Зубко, і Сікан могли замикати. Що, до речі, показовий теж момент, як Зубко якось виключився і почав претензії в Назарині віддавати, що та віддайте пас в центр, чого ти не віддав, і одразу такий розчарований, все, вимикається людина з епізоду. А Сікан, наприклад, навпаки, він зразу на м'ячі, він увага, концентрація, і відповідно забив гол, тому дуже, дуже все в цьому матчі було справедливо. Ну, мені, до речі, от Сікан в цьому поєдинку нагадав Владислава Ваната із Київського Динамо, такі два сухожильні хижаки. Маємо таке майбутнє в збірні України, такі худенькі, начебто ніби щупленькі, але там з зубами вигризають кожен момент і готові просто прошивати, забивати з напівмоментів навіть і вичавлювати 150% із будь-якого шансу, який їм надається в поєдинку. Отак от Сікан і виглядав, і це так виглядає справжній форвард. Так, Сікан якраз єдиний гравець, який потрапить в символічну збірну, яка формується за очками фентезі Ліги Чемпіонів за версією УЄФА Шахтаря. Тобто він і два голи забив, і Man of the Match зібрав
зібрали на нагороду найкращого футболіста. І для Данила це взагалі були перші голи в Єврокубках, не тільки в Лізі Чемпіонів, в Лізі Європи, він також не забував, в нього раніше були тільки асисти. І це футболіст, який минулого року просто про ньому так проходились англійські ЗМІ, називали цей промах його матчі з Селтіком найгіршим промахом в історії футболу, найгіршим промахом в історії Ліги Чемпіонів як мінімум. Як хотіли, забавлялися, заголовки придумали, крутили. І якраз дійсно там він в порожні ворота не влучив, а тут повністю все змусив все забути, все спокутувати, тому що теж в порожні ворота, теж був націлений двічі в цьому штрафному, і свої супермоменти він реалізував. Тобто те, наскільки він був сконцентрований, те, наскільки він був заряджений на те, щоб забити, дуже-дуже класно дійсно. І те, як він атакував простір у штрафному, відкривався правильно і комбінував з партнерами, те, що й запускав в прориви флангових футболістів, допомагав розбивати пресинг. Вся ця робота Сікана, зробив він зрештою той штрафний, з якого Ракицький забив. Вся робота Сікана просто гідна відзначення. Це якийсь, не знаю, неможливо найкращий його матч в кар'єрі, тому що там раніше можна було кудись критикувати, десь як він збірну України на молодіжній Євро вводив, двічі просто підставив ногу перед порожніми воротами. Ну що це за легкі такі голи? Це ніби не майстерність форварда. Але насправді це теж майстерність, тому що потрібно так відкритися, потрібно відчути момент. І це хлопець, якого є це відчуття, який дуже мені подобався в матчах юнацьких збірних U17, U17, U19. При Петракові він особливо добре виглядав. Десь потім він почав губитися в переході в дорослий футбол, почала губитися впевненість. Але от приємно, що Ван Леон також робиться таку ставку на Сікана. В нього він залізно основний, чи то він його на фланг поставить, тому що Келсі теж дуже класно виглядає і заслуговує бути в основі, але з таким Сіканом, з таким Крискевом десь не вистачає місця для венесуельця. І вірить в нідерландський тренер, в Даниле, намагається з нього розвинути якісно такого нападника. І приємно, що дійсно він віддає перевагу саме українцям. Та приємна ця ставка, і от розповідає, що там якісь голи забиті в один дотик з меж воротарського чи штрафного майданчика. Піпо Інзагі свого часу на це абсолютно не скаржився. І був одним з найбільш забивних форвардів серії А. Тому також не будемо скаржитися, на яким чином забиває Данило Сікан свої м'ячі, бо вони приносять результат. І, до речі, він не увійшов на... Також за версією SofaScore до збірної туру групового етапу Ліги Чемпіонів. І окрім цього, як відомо, є ще один статистичний портал WhoScore, який визначив, що Ракицький знаходиться серед 11 найкращих футболістів в рамках от групового етапу Ліги Чемпіонів другого ігрового дня. Що також приємно, і також відзначимо, що Ракицький реабілітувався повністю за помилкою під час першого пропущеного голу. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати тріумф донецького Шахтаря, досить непростий, зважаючи на те, що наприкінці поєдинку ще й з пенальті могли пропустити, але дякуючи тобі, ветерану і найбільш зірковому гравцю цього Антверпена, не склалося, що приємно, промахнувся. Це був Тарас Котів, редактор Футбол 24, також з вами був Юра Гаврищак, і традиційно кажу вам, побачимося.